Це вентильований фасад. Раз зробив і на все життя. Тебе вже знімає камера. Ти нормальний чувак, відповідальний. Топ-менеджер міста Чернівців. Супер-супер реклама. HPL панелі мене цікавить. Є у нас HPL панелі, є різних виробників. Бо люди не знають, що таке HPL панель. В принципі, такий невеликий стенд, як воно виглядає. Це вентильований фасад. Правильно, із клейовою системою стіка. Тобто це стіна, це на утеплення слой. Так. Гарантія HPL панелі 50 років. Не боїться ні води, нічого. Кольора. От такі варіантики є. Супер фасад. Дорого, але модно. Раз зробив і на все життя. Крім того, що виготовляємо стільниці, фасади з компакт-плити. Компакт-плити. Так, це воно. Це теж HPL, тільки товще, так? Так. Там на фасад використовується 5-6, на стільниці 12-13 мм. Ось такі всякі варіанти. Нормальний чувак, відповідальний. Топ-менеджер міста Чернівців. Дякую. Ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.